Перша полуниця вже на всіх базарах країни. Цього тижня селяни Закарпаття почали збирати ягоди вже на відкритому ґрунті, а не тільки в теплицях. А це означає, сезон розпочався повноцінно. Ціна за кіло в межах 100-120 гривень. Експерти ринку кажуть, що це навіть дешевше, ніж торік. Але чи буде полуниця далі дешевшати – оце питання. Частина ягід померзла на полях, а інша починає гнити. І все через різке похолодання, що сталося у травні. Це ось нинішній тиждень. Запоріжжя залило і засипало градом. Те саме на Рівненщині, на Франківщині взагалі сніг. Як це вплине на урожай? Фахівці вже прогнозують проблеми з цукровим буряком. Отже, чи варто запасатися цукром? Про все зараз розкаже Катерина Павловська. Овочі та фрукти. Під дощами та градом. Що виросте на полях та городах за такої погоди? Подивіться на це дерево, хіба вона така була? Чи чекати на дефіцит сезонних овочів? Врожай знизився, не знаємо, що буде далі. І що залишилось на складах у постачальників? Лук з Єгипта, капуста з Македонії, картофель з Білорусі. На Івано-Франківщині це вже другий прихід великої води за останні два тижні. Вона туди прорвалася і сюди заходила. Перший раз води не було, було по фундаменту. І другий раз ось. Через шалену зливу річка Павельчев вийшла з берегів та прорвала захисну греблю. Вода була у 12 годині, вже тут була, як то кажуть, обійшла хати, вже на дорозі була. Рятувати довелося і себе, і домівки. А от щойно висаджені городині вже не допомогти. А це вже Закарпаття. Тут аж трьома районами пронеслася негода. Он дивилася у вікно, а то усе усипано градом. А й бо град був густий, був такий. Встигла якраз помідори позакривати пленками. Пані Марія встигла, а от власники великих фермерських господарств – ні. Свіженький врожай рятувати довелося всіма можливими робочими руками. Наш тепер покупатель такий, він хоче все, щоб було ідеально. Бо якщо, наприклад, капуста, ну, бита градом, вона не може довго, ну, лежати. Вціліла довелося збирати достроково. Постраждала на Закарпатті й довгоочікувана полуниця, сезон якої тільки-но почався. Якщо надалі не буде сонця, вона може втратити смак. А покупці – кілька зайвих гривень. Адже непогода завжди впливає на вартість ягоди. На врожай це впливає, звичайно, тому що дощ це не в нашу пользу. Сонце появиться, зразу треба буде обробляти полуниці, щоб від хвороб і від шкідників. Не дорахуються врожаю не тільки на Західній Україні, а й у центрі. Тут підморозило перший цвіт на плодових деревах. Регіони, які зрештою постраждали від заморозків в цьому році, вони можуть не добрати частину урожаю. Це частина і овочевих культур, частина садових культур, особливо персики, вишні, сливи в цьому році в багатьох регіонах досить потерпали від заморозків. В Україні склалася парадоксальна ситуація. В одних районах шалені зливи, в інших посуха. І така ситуація може бути в одній і тій же області. Уявіть собі злива, коли на 1 метр квадратний випадає 20 літрів води на схилі. У нас одночасно нібито і опади випадає, але зростає посушливість. Тому що ці опади на досить невеликій ділянці випадають. Тож, якої городини та фруктів українцям може бракувати цього року через погоду? Вже зараз зрозуміло, через довготривалі дощі проблеми будуть із цукровим буряком. Врожай же картоплі, якою запасається зазвичай у липні, доведеться збирати на місяць пізніше. На даний час картопля, пора би було її всю висадити, а не можуть. А то, що посадили, не можуть обробити поля, тому що, ну, мокро, техніка не може зайти. Обробка – це, по-перше, знищення бур'янів. Але через дощі нині вони ростуть рекордними темпами. Поля зростають, нічого нормально не буде рости. Культивацію неможливо зробити в мокрій землі. Страждають не тільки фермерські господарства, а й приватні обійстя. Родина Валентини втрачає час на збереження того, що висадили. Ночі холодно, днем жарко. Іспаріння, салат жилки, гніють знизу, капуста так же само. Дощ пройшов, лопається капуста. Огурці ночі, ростуть ночі. Якщо ночі холодно, їх врожайності нету. На Київщині не рятують врожай і теплиці, бо підвищена вологість навіть там. І це добре видно. Зелень починає жовтіти. Ці вина дуже дорогі, добрення дорогі, все вложилося. Дощ пішов, все пропадає. Врожай знизився,
Не знаємо, що буде далі. Селяни тільки розводять руками, розраховували на власний врожай, а доведеться йти купувати овочі на ринок. Тут посіяно багато чого. І морква, яка зійшла ось кусочками. І так само, подивіться, яка цибуля маленька. Це ж з-під зими. Вона повинна бути вже огромна, товста. Дачниця пані Світлана зазвичай дощам рада, але цього року її маленький город та сад від них просто потерпають. Компотів, каже, консервувати не буде, бо фрукти також не вродять. Подивіться на це дерно, хіба вона така була? Тут же було плодів, вообще, я не знаю скільки. А тут, ну, може, осталось он, 3 штуки чи 4. А от на Херсонщині врятувати врожай допомогли теплиці. Та й з погодою тут краще за інші області. Тому, наприклад, та ж суниця вродила і солодка, і, як кажуть, один в один. Клубника, море буде тут, ягоди буде тут. Дуже багато зав'язало, голубики, черники. Чим не буде проблем, прогнозують аграрії, так це з яблуками. У більшості регіонів вони вже відцвіли ще до непогоди. Чого не скажеш про персики. Якщо ми будемо порівнювати Україну та країни ЄС, то побачимо, що фактично ми є в кам'яному віці. Через те, що більшість культур у Європі вирощуються у закритих теплицях. В нас же культури всі вирощуються, незважаючи від їх вартості, на відкритому ґрунті, тобто фактично під сонцем, під дощем. В ЄС в теплицях вже садять навіть ягідні кущі, тож примхи погоди на них не впливають. Такі ягоди коштують дорожче, але в той же час, якщо ми з вами розуміємо, що ми можемо все втратити, то вони ніколи нічого не втратять. В Україні ж проблема не тільки як виростити врожай, а й як його потім зберегти. Сховищ для фруктів та овочів просто не вистачає. Тож у міжсезоння, як от зараз, може виникнути дефіцит, як це трапилось цієї весни із цибулею. Зараз практично у наших фермерів не залишилось закладки овочів в якості в храненні, тому що храніння качественно требує больших інвестицій. У це сховище на Київщині надходять овочі, які згодом відвантажують на замовлення українських супермаркетів. Вони зберігаються найдовше 8 днів. З вітчизняного зараз тут лише морква та томати. Этот год вообще парадоксальный, потому что наша страна, которая славится фермерским хозяйством, на сегодняшний день импортирует и репчатый лук с Узбекистана. Плывет морем 14 дней лук с Египта. Свекла, капуста з Македонії, картофель з Білорусі. Як не дивно, але відрізнити імпортні та українські овочі практично неможливо. А от ціна завезених буває навіть меншою, бо українським фермерам постійно доводиться рятувати врожай від погоди. Себестоїмость даного продукту зачастую, яка ізначально там, возможно, була там 2,53 гривни, вона переростає потім в 2 рази більше. За счет того, що там треба було зберегти або менше зібрали урожай. Утім, попри проблеми з погодою, в Міністерстві агрополітики запевняють, дефіциту овочів та фруктів цього року не буде. Нинішній стрибок цін називають короткочасним. Щойно на ринках з'явиться продукція нового врожаю, ціни поповзуть донизу. Якщо говорити в комплексі про це, по цьому, скажімо, основному нашому борщовому набору, включаючи картоплю, червоний буряк, цибулю, капусту, ось ці овочі, основні моркву, у нас сьогодні на ринку ситуація збалансована. Відповідно, да, і не варто очікувати якогось стрімкого зростання, да, наприклад, цін на якісь цих видів продукції. Але радіти все ж рано, адже будь-якої миті можуть трапитися нові сюрпризи. Незважаючи на те, що у природи немає поганої погоди, битва за врожай ще не закінчилася. Катерина Павловська, «Факти тижня».